Отже, дорогі друзі, ми завершили перший змагальний день. Сьогодні ми змагалися, нагадую, хто може забув, зі Славою Гігантовою змагання серед аматорів та ветеранів. Але у нас сьогодні змагання Мастерс, тому ви не ділимось, ми ділимо стільки на вікової групи. Отже, збулась мрія, когось хочемо позбавитись справжніми спортсменами і потішити свої амбіції. Хочу нагадати, як завжди, така моя роль, організаторів та тих, завдяки кому це свято відбулось. Отже, організатором змагань Український гірськолижний клуб. І ветеранська спортивна та культурні ініціативи. Наш туристичний партнер – компанія «Рутенія Тур». Наші спонсори, які нам допомагають та підтримують – це інтернет-магазин «Гармана». Магазин «Екстрім Стайл». Генеральна марка «Бучач». Улюблена торгівельна марка. Райфайзен банк «Авант». Наш технічний партнер та спонсор «Фішер Україна». Нашими партнерами вже багато років є гірськолижна школа «Епікспорт». Наш піар-партнер – журнал «НТН». Голосніші області для НТН. Отже, вдячні всім, хто нас підтримує. І хочу ще нагадати, що можна стати членом Українського гірськолижного клубу. У членів гірськолижного клубу є певні програми. Крім знижок в Фішері, в магазинах туристичного спорядження команди та Драйв Спорт, є ще певні програми на стартах. Тому про них я можу сказати в індивідуальному порядку кожному. Хто бажає знати, як стати членом та які ці саме переваги. А зараз хочу надати слово співзасновнику Українського гірськолижного клубу Сергію Харчуку. Добрий вечір, я Катю хочу коротку репліку. Зенек, оскільки грає сьогодні рок-н-рольний концерт в Києві, Катя його функцію взяла на себе. Я боюсь, що Зенек може залишитись без роботи наступного разу. От, якщо так буде продовжуватися, чудово справляється. Я буквально, ми зараз почнемо оголошувати результати спортивні, я про результати художньо-естетичні. Ця наша масовка сьогодні виглядала фантастично. Людей в комбінезонах стає все більше. Мало того, що нікого не налякав мороз, так маса людей прогресують. Ті, хто бачили, збоку дивились на велику кількість учасників минулого року і дивились сьогодні, кажуть, шалений просто прогрес в техніці, в естетиці, в одязі, позбулись люди зайвих там якихось ускладнень, які виникають віком часом. Тому я вас всіх вітаю, що ми всі такі спортивні, всі активні, з колосальним ентузіазмом приїхали. Я вам дуже вдячний, тому що мороз насправді не дуже сприяв, але чудова була погода, був чудовий дух змагань. Всім дуже вдячний за те, що приїхали. Дуже вдячний команді суддів і з людям, які працювали на старті, на фініші. Молодій команді, я прошу не трактувати молоду команду, це не те саме, що було в нашого колишнього мера, самі знаєте, Києва, який у нас був мер, у нього була чарівна молода команда. От, так у нас зовсім інша команда, вона коштує, працює як волонтери, до неї приєднався цього разу дуже креативний менеджер Антон Березний, так що ми скоро будемо бачити себе в YouTube, на телебаченні. Я, до речі, подивився так на загальну картинку сьогодні на стрілі, думаю, що Євроспорт попроситься на наступні наші старти знімати, тому що, здається, більш цікавих немає зимових у нас змагань в Україні. І дуже коротко хочу зупинитись на регламенті наступних наших змагань. Дуже багато у нас було дітей. Ми всі любимо своїх дітей,
діти – це наше майбутнє, вибачте за банальність, і це наше повне соціальне зобов'язання. Але воно, скажімо, воно, він регламент, він укладений до початку змагань. І коли у нас виникають в останню мить, в останній вечір, скажімо, 60 чи 80 дітей, які хочуть стартувати, то це ускладнює програму змагань для дорослих. У мене є пропозиція, я її вчора узгодив з Олександром Леонідовичем Шевченко. Я прошу всіх батьків, які самі люблять гірськолижний спорт, привозять своїх дітей, взяти до уваги. На наступних стартах ми робимо спеціально дитячий день. Це будуть дитячі змагання. Змагання будуть відбуватись в двох категоріях. Крім вікових, в двох категоріях. Це будуть діти, ті, що займаються в ДЮСШ, і діти, які не займаються в ДЮСШ, а просто їздять з батьками на змагання, на школи. Отже, ми поділимо, я вас дуже прошу, візьміть це до уваги і заплануйте собі один додатковий день. Дитячі змагання будуть відбуватись за день до дорослих змагань. Друге, про що я хочу нагадати, торгівельна марка «Бучач» і Український гірськолижний клуб буде окремо нагороджувати за креативність. Програма дня, коли буде відбуватися «Слалом гігант» в березні, буде така. Дві спроби «Слалому гіганту» і потім третя спроба в костюмах. Той, хто підготує собі наряд, карнавальний, народний, гуцульський стрій, або там закарпатський, мадярський, який завгодно, буде спеціально оцінюватись. Умови буде дві. Мати якийсь маскарадний на собі одяг і доїхати до фінішу. На фініші третьої спроби Віктор Альбертович створить дуже цікаві якісь несподіванки, які всіх нас повеселяють. Віктора Альбертовича треба окремо згадувати, бо людина ставить такі геніальні траси завжди. Я не знаю, чи є Віктор Альбертович, але великий респект йому. І щоб завершити цю коротеньку промову, я хочу довести, що ми завжди відповідаємо за свої слова Шишункіну на останньому апрельській парті в Мигово. Ми пообіцяли капелюшок від Фішера. Він каже, ви всі як курчатка ходите в однакових. Я теж такий хочу. Женя Шишункін є? Женя, як лідер у харківської спортивної делегації, окремо від компанії Фішер з великою подякою. Підібрали футболя. І принагідно, оскільки я вже згадав першу столицю України, місто Харків, хочу сказати, що харківський осередок наших друзів і спільно з гірськолижним клубом організовують змагання. Женя, з гіганту будуть чи тільки слав? Гігант, так? Так. Скорочений гігант буде в Харкові наприкінці лютого, останні вихідні лютого. Отже, хто не був на Слобожанщині, в першій столиці України, запрошуємо. Якщо можна, я від імені Харківської чарівної делегації запрошую всіх до Харкова. І я хочу нашому партнеру Чеславу Домбровському, з яким ми неодноразово проводили різні акції, надати слово для промо-промови. Чеслав, зверніть увагу, відновлюється. Я хотів би два слова, буквально мені попросили много не говорити. Нужна допомога із зала. Я хотів, у мене дві речі, хороша і плохая. З чого починається? Спокійно з хорошим. Ну, говорите, быстро. Плохой. Первое. Огромное недовольство по работе судей, рейс-офиса и всей остальной команды. Виктор Абертович, в частности. Не к чему придраться. Что будут писать в интернете? Ничего. Будут только писать хорошие слова. Это первое. Я хотел поблагодарить. Я стоял на склоне везде, с двух сторон, там были старт и финиш. Видел всю работу, все было слажено, четко, как швейцарские часы. Мне очень понравилось, все как бы тип-топ. Теперь хорошая новость. Знатоки знают, что это такое. А я хотел поздравить идейного вдохновителя Сергея Васильевича с сегодняшним юбилеем. Я всего состава нашей школы, думаю, вы присоединитесь к нам. Сергей Васильевич, я надеюсь, оценит этот подарок. Всего. Дуже дякую. Це велике щастя насправді бути в цей день в город з усіма разом з вами. Це значно краще, ніж бути в рідному Києві. Я вам дуже вдячний, це чарівна атмосфера. Дякую за вино окремо, Чеслав. Ти знаєш уподобання. Дякую за увагу. Дякую за вопрос моїм
друзьям, конкурентам. Ребята, не расслабляйтесь. Я вас в следующем году не только буду догонять, но буду обгонять. Благодаря тому, что у меня травма, получили сегодня идеальное фото, которое вы сможете вскоре скачать на сайте. Получилось так, что я снял практически все две попытки. И счастье, несчастье, что я вернусь вместе с вами, но все фотографии, каждый получит практически из вас фотографию на заставку. Пишите мне, я вам скажу, где нужно будет скачать эти фотки на известном сайте. И вам спасибо. Дякую, Чеслав Домбровский! Ну, я думаю, що можна переходити до частини від офіційної розвитчої стиль. І ми почнемо розглядати наших переможців сьогоднішнього старту зі славою гіганту і почнемо розглядати з найменших. Отже, серед дівчат, серед найменших дівчат, третє місце отримала Фідосеєва Маша. Поаплодуйте, тому що це найменші дівчата, вони змагають між собою мужньо, страшний мороз. Друге місце – Мекорук Ірина. І перше місце в цій категорії серед найменших дівчат виборола Мазовецька Юлія. Є Юля, друзі. Юля, бачите, Ірина не тільки змагається, але завершує з Юлією, тому вона перекаже їй передати наш подарунок. А продовжуйте найменшим дівчатам. Серед хлопчиків, серед найменших хлопчиків, третє місце виборов Петрус. Я перепрошую. Отже, найменші хлопчики. Кореновський Олексій. Кореновський Олексій, запрошує нас до нагороди. Друге місце – Серпанюк Роман. І перше місце – Третьяна Віда. Слава тому, що у нас перша дитина категорія до 18 років, тому такі різні діти у нас серед нагороджених. Аплодисменти! Діти хлопці, які вийшли у нас так сьогодні! Сьогодні брала участь справді дуже велика кількість дітей в наших змаганнях, і серед них є насправді найменші. Найменші учасники, які вийшли сьогодні на старт. І ми хочемо їх окремо відзначити дипломами за участь. І найменша дівчинка, яка сьогодні стартувала, це Петруняк Марта. Запрошуємо. Марійчук Максим. Кабалюк Іван. Потивняк Марк. Трохвальний Медіда. Та Кореновський Медіда. Підійдіть, будь ласка, отримайте свої призи за участь. За... Аплодисменти не згасають, тому що це наше майбутнє. Це майбутнє нашої України, наше гірськолижне майбутнє. Невеличка пауза для фотографій. Ще раз аплодисменти хлопчикам та дівчаткам найменшим, які брали участь в змаганнях сьогодні в мороз. Переходимо до наступної категорії. Серед дівчат вибрала третє місце Петрус Орга. Запрошуємо.
Друге місце – Псюк Оксана. І перше місце – Медведєва Оксана. Отже, перше місце, третє місце – Петрус Ольга. Друге – Псюк Оксана. І перше – Медведєва Оксана. Я не знаю, як ви їдете, але оплатуєте ви слабо. Вітаємо переможців! Наталі, не уходи, я куртку возьму. Наступна виконавська категорія – серед хлопців. Третє місце виборов Олешневич Сергій. Друге місце – Корчук Антон. І перше місце – Ковальчук Ігор. Слабо, слабо плескаємо, слабо. Саме формат «Мастер» дозволяє нагородити цих людей на цих стартах. Вітаємо їх ще раз. Вони раз в сезоні мають таке щастя. Дякуємо, хлопці. І знову ми запрошуємо наших дівчат. Наступна виборова категорія. Третє місце виборова Корнейко Євгенія. Друге місце Фурдебаха Ольга. І перше місце Тимошенко Олена. Вітаємо наших переможців. Дякуємо ще раз, аплодуємо. Наступна категорія нагородина. Друге місце виборола Ковальчук Олена. І перше місце – Перева Тетяна. Чи присутня Перева Тетяна в залі? Ми обов'язково передамо її нагороду. Аплодисменти не згасайте, Дякуємо. Наступна категорія. Друге місце виборола Гладків Ольга. І перше місце Назарова Олена. Вітаємо. Вітаємо! Наступна категорія, ми повертаємося до наших спільних чоловіків. Наступна категорія, третє місце вибору Протопович Едуард. Друге місце, Головатюк Андрій. І третє місце Юрій Дічковський. Місце Юрій Дічковський. Ці люди, які віддані гірським лижам за багато років. І не залишають цю роль, залишаються молодими і стартують, і допомагають.
Наступна категорія. Третє місце – Крик Кролан. Друге місце – Петрощук Федір. І перше місце – Кориновський Андрій. Чекаємо, чекаємо на вас. Не перестаємо радувати, тішимося за вас, що ви перемагаєте, що ви перемагаєте, що ви перемагаєте, що ви знаходите сили, перше, знаходите сили на те, щоб ще були присутніми на нагородженні. Так, да, до речі, вся родина присутня, родина Кореновських на наших змаганнях, самого персону вони сюди дістали для того, щоб виборювати нагороду. Наступна категорія, третє місце, Дар'яна Олексій. Друге місце, Дар'янко Олександр. І перше місце, Маркулов Михайло. Вітаємо, вітаємо! Маркус Михайлов, перше місце! Наступна категорія. Третє місце виборов. Шашуркін Євген. Ми сьогодні заходимо. І будемо бачити, що в партію я впевнений, що в партію на мій дискалі. Друге місце. Утін Ігор. І перше місце. Здорового ворога. Продим. Завжди раді бачити на наших статках, завжди приємно нагородити цих людей, вони нам віддані. Наступна категорія. Третє місце вибору Яков. Друге місце вибору Красмальний Антон. І перше місце під номером 177, під недавнім номером Балзіт Максим. Рекламная пауза. Все знают об этом новом введении этих паркингов, и это косвенно не только из-за выживателей. Я уже себе заказал тоже такие паркинги. В этом году, внимание, цитата. Если вы хотели ездить в Шлемах, в следующем году все ездят в Фишерах. Прислушайтесь к этому. Я, конечно, абсолютно забыла сказать, что мы слышим, что это спорта, это наш пиар-партнер. Начали з Чехова Домбровського. І ще пару слів Сергія Харчуку. Я зовсім забув, коли казав про чарівну естетику, яку ми всі спостерігали на схилі. Я хотів подякувати відкриваючим зірковим нашим сьогоднішнім. Сьогодні ви бачили і Міша Ренджин. Я йому дуже вдячний, що він поїхав відкриваючим. Сергій Довгий, Юна Цитаренко, Антон Харчук. Це все навело якогось такого спортивного дуже забавлення. І Путіна, Шишункіна і Радіка, воно все це мотивує, вони одразу заряджаються і все воно має такий вигляд потім, як на Кубку світу. Отже, я вам дякую майже діючим спортсменам, які стартували в Олімпіадах, чемпіонатах світу, Сергій Іхов, Міша стартував у двох Олімпіадах і в етапах Кубку світу, Сергій Довгий ще минулого року їхав на чемпіонаті світу.
і Юлія Сипаренко, учасниця Олімпіади, чемпіонатів світу, вони знаходять час, приїжджають і заряджають нас всіх своєю спортивною енергією. Ще раз їм дякуємо і сподіваємося, що ви всіх запросите. Бачили, Крахмалін сьогодні підтягнувся. Я сподіваюся, що Антон наступного року буде так мотивований, що почне боротись з чемпіонами переможцями. Дякую вам всім за участь і завтра успіхів в Славі. Сподіваюся, що буде значно приємніше. Погода обіцяє бути теплішою. Всім вам ще раз дякую. Ми дякуємо вам за те, що прийшли, і нагадуємо, що ми дорогі зберігаєте зі словами номерами на славу, з картину під тими словами номерами, з картину в порядку номерів, і перша справа починається о 10 годині зі славою. Чи вам вам дякую на статок? Успіхи вам! Это грустно. Я таблетки есть.